Профанації, пані та панове, наша сьогоднішня студія про чарівну пані, про Марію Загірню. Я сумніваюся, що значна частина нашого суспільства знає, хто це. Але перш ніж я розпочну дуже стислу бесіду про неї, дякую вам за те, що ви підтримуєте наш проєкт, дякую за те, що фінансуєте його. А усі, хто і далі буде допомагати нам спільно працювати, я надішлю у подарунок цю фантастичну монографію Дмитра Донцова «Націоналізм», тобто батька українського націоналізму, який фактично став засновником бандерівського покоління. А батько наш Бандера, Україна мати. Чи не так, шановне панство? Ми за Україну будемо воювати, отож і воюємо. Отже, картка Монобанку під кожним нашим відео. Дякую вам за підтримку. Марія Загірня. 120 років від дня її родин. Хто ця пані? Звідки вона взялася в нашій культурі? Дружина Бориса Гринченка. Це, напевно, перше, що спаде вам на думку, якщо ви хоч трошки орієнтуєтеся в цьому часові і в цій постаті. Чистокровна московка. Як з цієї чистокровної московки стала українська письменниця, і не просто українська письменниця, а ще й український лексикограф? Я не буду знущатися з неї і називати її лексикографинею. Свят, свят, свят. Цього насильства над мовою я категорично не приймаю. Отже, дуже стисло спочатку життєпис Марії Загірньої, а насправді це, звісно, її псевдо, прізвище її у дівоцтві Гладиліна, воно відразу вказує на її етнічність. Отже, народилася вона у російській родині, московській родині Гладиліних, навчалася в земській протогімназії, працювала вчителькою в Богодухівському повіті. Ці московити залізли на наші з вами терени, зокрема на Харківщину, там осіли. І ось як вона, Марія Загірня, тобто Гладиліна, згадує своє дитинство і перші кроки на педагогічній ниві. Це ви можете побачити зараз на екрані, цю розкішну цитату. Крім того, вона, ця чарівна пані, відома ще під такими псевдами, як Чайченко, Доленко і інші псевда. Врешті, зважилася бути учителькою. А перед тим вона розповідає, як їй взагалі-то трохи нудновато було у цьому житті, як вона шукала свого шляху. І ось нарешті зважилася стати вчителькою, бо так собі думала, що народ без освіти ніколи нічого не досягне. Чи не так, шановне панство? І я була щирою вчителькою. Зранку до ночі вчила школярів. А далі пішло найважливіше. Що робила? Обрусяла їх, так? Тобто змосковщувала, або інакше кажучи, зросійщувала, чи зрусифіковувала. Зверніть увагу, яку цікаву форму вона вживає. Обрусяла їх, бо вважала, що російська мова несе їм культуру. Ми вже бачимо, яку вони нам культуру принесли, правда? Іноді так було, втомлюся, що їсти не відпочивши не можу, але радію, бо це ж для просвіти народної працюю. Була в мене вчителька знайома, і так було, ми з нею бідкаємося, що так багато праці йде на те, щоб подужувати мову московську. Ми подужували її, звісно, за пособою української мови. Зверніть увагу, етнічна московка вчила українців московської мови з допомогою української мови. І яка гарна конструкція за пособою української мови. Але вважали, що конче потрібно школярів її добре навчити. Бо ми бачили, що школа освіти не дає, а дає тільки вміння читати. Освічуватися ж потім наші школярі мусять з книжок. А книжки всі які? Московські, як і у нас донедавна. Так, московські дешевші, українські дорожчі. І от дожилися з вами до ракет. От ми й обрусяли ім'я просвіти, а про наслідки націоналізації ми, звісно, і не думали. Так, оце теперішні також не думали, до чого це все допровадить. А потім я стріла його, вчителя з гарними очима. Любов – це ті найбільші чари, які розкривають двері до найбільших таємниць. Не було би його у її житті, не отримали би ми української письменниці і відомого лексикографа. Зустрілася вона із ним, Борисом Гринченком, на вчительських курсах, які відбувалися на Харківщині, на цій Харківщині, яку так нещадно зараз бомблять, і може навіть ці хвилини, поки ми з вами тут говоримо. Отже, приїхала вона до міста Змієва і там зустріла 20-літнього чарівного пару. А вони закохалися один в одного. І далі, що вона каже? Ось ви бачите перед собою причарівного Бориса Гринченка, автора значної кількості українських художніх творів, і не лише художніх, а основний редактор словника Бориса, за редакцією Бориса Гринченка його. А зараз на екрані ви побачите, власне, те, що писала наречена
свому нареченому напередодні весілля. Ми любимо один одного. У нас тепер одна душа. Але любов до України і спільна праця на користь їй ще дужче з'єднають нас і дадуть силу. Яку силу? Перемогти все. Але ти це й сам розумієш. Ще краще мене. Твоя Маруся. Не твоя Машенька. Не Мурочка твоя. А твоя Маруся. Пише етнічна московка своєму коханому. Ось що означає любов. І мову змінить, і світогляд змінить, і сенси відкриє природні. Живеш на цій землі, їси хліб з цієї землі, то якого лиха говориш чужою мовою? Їй не треба було цьому переконувати. Вона просто закохалася в Грінченка. І життєвий шлях кардинально змінився. Отже, в 1884 році вони побралися. Одруження перенесло її в абсолютно інший духовний світ. Ідучи за чоловіком, вона починає також писати. І її твори з'являються де? Неважко здогадатися. Зовсім не там, на Харківщині. Зовсім не там, на Луганщині, де вони працювали. Бо там це все було заборонено за всіма замками. А її твори виходять у місті Львові. Тобто вона стає найактивнішою дописувачкою до дуже численної періодики у Галичині і підписує себе Маруся Чайченко. До речі, це одне із псевдонімів її чоловіка. Вона видає у Львові переклад оповідання Толстого «Чим люди живі». І на екрані ви побачите ще одну цікаву думку від неї. Мій учитель працює для рідного краю. Чуєте? Мій учитель, каже вона про свого 20-річного чоловіка. Мій учитель працює для рідного краю. Я по щирості не можу сказати, чи для рідного краю, чи для тих очей, що глибоко зоріли й зоріють мені в душу, зоріють в душу. Неймовірно. Роблю, що можу. Я рада працювати для української справи, бо ця праця єднає мене з дорогою мені людиною. І ще тим, що може нею, я хоч трохи платю, діалектна форма, платю за той хліб, що їм. Коли хочете, то це щастя. Це справді щастя. Один із друзів їхньої родини також відгукнувся про цей унікальну, про цю унікальну спілку, про подружжя, яке було об'єднано не лише коханням, а великою спільною суспільною працею. Це вражало тоді всіх. Бо люди зазвичай в родинах вміють також і жертися між собою, а вони якось отак дуже гармонійно співтворили. Буває іноді в природі таке з'явище, що зіходяться в небі проти наших очей дві зірки, і горять вони якийсь час подвійним світом. Ця зустріч зірок нагадує мені подружжя Грінченків. За цю зустріч Грінченко повинен був дякувати долі. І дякував долі. Він дуже кохав свою дружину. Коли Софія Русова, до речі, Софія Русова, одна із засновниць української національної педагогіки, а ми студію про Ушинського записали, Софія Русова, насправді її прізвище Лінфорд, шведо-француженка, одна із засновниць української педагогіки, згадувала, яке враження справила на неї чарівна пані Марія, коли вона відвідала її у, здається, в Чернігові. Так, на Чернігові, в Чернігові вони перебували від 1894 до 1902 року. Цю думку від Софії Русової, зверніть увагу на цього видатного нашого українського педагога, шведо-французького походження, мабуть, усіх значних українських жінок не було такої скромної, як Марія Миколаївна Грінченкова. Чи Грінченкова, якщо правильно це прочитати. Просто убрана, спокійної вдачі, мовчазна, але завжди уважлива. Зверніть увагу на цю форму розкішну. Вона все навкруги спостерігала своїми великими розумними очима. Кохала свого чоловіка Бориса Грінченка з якоюсь набожною відданістю. З одним бажанням допомогти йому у великій, як вона називала, громадській роботі. Перебрати на себе всю чорну роботу, а самі не виказувати себе нічим, крім чести бути дружиною Бориса Грінченка. Але не загубилася вона у тіні свого чоловіка. Це візія Софії Русової. А далі ви побачите, наскільки тріумфально провадила свою індивідуальну дорогу ця видатна жінка, яка працювала на українську культуру, не маючи в собі ні однієї краплі української крови. І таке буває. 87-го року родина Грінченків переїхала на Луганщину у славну Олексіївку. Чому я називаю це село Олексіївка славним? Тому що це село на нашій благословенній Луганщині. Це село до школи створила Христина Алчевська. Про родину Алчевських ми також з вами зробили студію. Але не відпустили мене ще Алчевські, тому
буде студія і про донечку Алчевських. Вона також Христина. Так от, матір Христина зробила там школу. І до цієї школи запросила родину Грінченків. Як згадує Марія, їй, вона вважала, що їй треба давати учнів з нижчим рівнем знань. А Борис Грінченко, її чоловік, має працювати з учнями вищого рівня. Ось так вони і працювали, допомагаючи один одному. На жаль, школа змушена була перейти на московську мову викладання. Це була умова взагалі існування цієї школи. На цей шлях погодилася Христина Алчевська, за що її знущально і, напевно, справедливо критикував Борис Грінченко. Але для подружжя тоді ця педагогічна праця на Луганщині в Олексіївці – це був період найщасливіших днів їхнього життя. І ось як вони про це згадують. Боже, яка краса. Відчуваєте, яка розкішна енергетика іде від цієї світлини. Хоч і не українська була школа в Олексіївці, та все ж вивчившися, школярів їй, я зберігаю повністю правопис цього часу, знали, що вони українці. Чуєте, як дбали люди про то? Це нам сьогодні кажуть, що неважливо, яким ти язиком розговорюєш, то язиком полежи щось, чесно кажучи. Що вони українці, знали історію і географію України, це каже етнічна московка. Знали про всіх видатніших письменників і свої знання уміли висловити путящою українською мовою. У нас таких безпутних зараз, хоч греблю гати, і немає до них жодного співчуття. Отже, оригінальні праці. У Львові виходить низка її оригінальних праць, які були спрямовані на загальну просвіту українського народу. Тобто, як бачите, наша культура 19 століття щедро народжувала просвітників, яких сьогодні так мало. Тому що кожен науковець закрився у своїй дисертації, видав книжку 300 примірників і плювати йому на все решта. А 19 століття – це реально століття служіння українцям і просвіта. І ось ця жінка цю велику просвіту творила. Надрукувавши в Галичині твори Юрко Стефенсон, оповідання про те, як вигадано залізницю. Важливо було це знати, звідки взялася залізниця? Важливо. Далі Сократ, грецький учитель. Далі Абрагам Лінкольн, оповідання про його життя. Далі в шахтах страшний ворог, мудрий вчитель. Орлеанська дівчина Жанна д'Арк, зверніть увагу, не діва, перекладає Марія Загірна, а орлеанська дівчина, давня пригода і так далі. Вона заснувала серію і видавала серію просвітніх листків. Просто, ну, не виходиш з дива, як люди тоді віддано і безкорисливо працювали на те, щоб українці ставали самодостатніми і врешті колись, можливо, суб'єктом світової історії, як оце ми щойно тепер це показуємо, вбиваючи московитів. Отже, заслуга цієї письменниці передусім в тому, що вона вперше порушувала шахтарську тематику. Це цілком логічно, бо працювали вони на Луганщині і несли туди не просто українське слово, а самі на Луганщині живилися українським словом. Бо як би то Луганщина була інша, ніж українська. І там вона створює, не там, але створює повість «Під землею», тематика шахтарського життя. І саме тоді звертає увагу на її творчість, його величність Іван Франко. Він до жінок-письменниць мав особливе ставлення. Він був їх основним патроном взагалі. Специфіка взаємин українських чоловіків і жінок в гуманітарній царині – це повне патронування чоловіків, чоловіків над жінками. Тобто просував жінок в українську літературу на Західній Україні, а саме в Галичині Іван Франко, а на Великій Україні Панас Мирний. І це хтось нам буде розповідати про наші внутрішні конфлікти. Запийте це холодною водою і не слухайте гендернутих варіатів сьогодні. Отже, цю співпрацю Франко оцінив її спадщину і вмістив її поезії «Моє щастя». І я для свого краю працював в антологію української лірики «Акорди», що вийшла у Львові у 1903 році. Один із дослідників цієї дуже важливої інституції в нашому суспільно-культурному розвитку просвіти, пан Шах, так згадував про Марію Загірню. Перепрошую. Оця співпраця наддніпрянських письменників, ось наша соборність, ось наша одвічна єдність, наддніпрянських письменників у ділянці народної освіти та виховання причинялася до духовного зближення обох частин українського народу, створювала ґрунт
до вироблення одної літературної мови і її виробили, бо в основі сучасної української літературної мови лежить не мова Маркіяна Шишкевича, а мова Тараса Шевченка. До вироблення одної літературної мови надніпрянські письменники пересадили сюди той образ народної книжки невеликої чепурної з великим чітким друком і кольоровою обкладинкою, в якій зміст був поданий у формі чи оповідання, чи розмов тощо. Найбільше дав для львівської просвіти Борис Грінченко зі своєю дружиною Марією Загірною. Ось така висока оцінка. Але їй цього було замало. Коли вони переїхали до Києва в 1917 році, то вийшла окрема книжка Марії Загірної, що називалася «Загадки віршовані». Загадки віршовані, звісно, що вони були адресовані кому? Найосновнішому в нашому житті – дітям. Бралася вона, звісно, і до перекладів. Перекладала Ібсена, Метерлінка, Андерсена, Бічерстоу, Твена, Гольдоні та інших. Що вона казала про цю чужу літературу, до перекладів якої вона так активно бралася, тому що дуже добре знала чужі мови? Отже, коротко, але переконливо говорила про потребу для народу популяризації, знову ж таки, популяризації знань і перекладів з іншомовних літератур. У Загірньої в обличчі було більше чоловічих рис, ніж у Грінченка. Енергією, робучістю, яке гарне слово, знаннями, популярністю вона не поступилася Грінченкові. Я вперше пізнав таку бойову жінку. Ось цей самостійний шлях, про який я говорила кілька хвилин тому, так про неї згадував пан Лукіянович. Фольклор і етнографія – це була ще одна царина, в яку заходила ця видатна жінка, розуміючи, що коли народ не буде живитися із власного джерела, він не буде рости своїм питомим деревом. Тому вона активно працювала згодом у так званій етнографічній комісії Української академії наук вже в часи більшовиків, напевно, не думаючи, що саме ці більшовики і прискорюють її життєву дорогу. Отже, в 93-му році разом зі своїм чоловіком вони прибули до славного нашого Чернігова, героїчного, як це місто вкотре підтвердило у цій війні, для того, щоб зберегти старожитності у музеї їхньому, і вони уклали каталог музею українських старожитностей. Рятують також у Чернігові музей Тараса Шевченка, який був зовсім занепав. Спільно зі своїм чоловіком вона збирає етнографічні матеріали у Чернігівській, тоді так званій губернії і в сусідніх губерніях. І виходить їй дуже знакова і цікава праця. Я думаю, що для вас це буде дуже цікаво. Праця називається так – про одруження на Україні в давніші часи, а також фантастичний збірничок із уст народу. Ось звідки сила цієї жінки і певність її вибору. Відома вона також разом у спільній праці зі своїм чоловіком через педагогічні праці. У 1912 році вийшов друком підручник, який написав Борис Грінченко, що у 1910 році, не переживши смерть доньки своєї, не переживши смерть онучки своєї, також відійшов у вічність. Це була неймовірна катастрофа для Марії Загірньої, але оскільки ця людина реально служила українському народові, то знайшла у собі сили жити далі. Тому допрацювала ту роботу, яку не завершив Борис Грінченко. І в 1912 році вийшла збірка, ось вона перед вами, рідне слово, українська читанка. Нагадаю, що слово читанка подарував нам Маркіян Шишкевич. І, як бачите, воно прижилося і полетіло до Києва і по всій країні. І з під заголовком «Перша після граматики книга для читання». Ідея читанки – це національне, наголошую, виховання. Не оте, що нам зараз насаджують, а саме національне виховання. На чому воно базується? На традиціях народознавства. Власне, все те, що сповідував Ушинський. А саме, край, що ми... Про що ця читанка? Ця читанка, край, що ми в ньому живемо, зветься Україною. Ми звемося українцями. Наша мова зветься українською мовою. Немає нам кращого краю. Чуєте? Звертаюся до всіх тих, які особливо Західної України повиїжджали якоїсь мари кудись, як наша Україна. Нема нам кращої мови, як наша українська мова. Це пишуть люди, які працювали на Харківщині і на Луганщині, які працювали в часи заборони української мови. Звісно, що ця чисанка не могла зайти до шкіл, але вона зайшла до хат.
І у тих хатах ту читанку Бориса Грінченка і Марії Загірньої читали дітям, аби вони знали, що вони не московити, хоч Україна поневолена Московською імперією. Ось воно підґрунтя теперішньої нашої здатності захищатися. Що вона писала у передмові до цієї читанки, це дуже цікава ознака її характеру і її глибочезного і дуже діткливого і ніжного внутрішнього світу. Друкуючи тепер читанку, ставлю на їй своє ім'я, щоб не робити її автора, Бориса Грінченка, відповідальним за ті вади в книзі, які, може, зробила я, редактуючи та додаючи новий матеріал до читання. Тобто вона підписала своє співавторство тільки тому, щоб відвести вогонь із свого чоловіка, уже покійного, якщо, звичайно, хтось прискіпливий знайде ваду у цій книжці. Вдруге, це рідне слово видали у Києві 1917 року, а наступного року, 1918, Марія Грінченко вже видає у двох книгах. Читанку «Наша рідна мова», етнічна московка видає, яка була логічним продовженням рідного слова. Підручник написано в часи створення нашої нової держави, на яку ми покладали стільки надій, і видало його у Києві Всеукраїнське учительське товариство накладом 30 тисяч примірників. Словникарська робота. Словникарська робота – це окремий напрям діяльності, передусім її чоловіка і Марії Загірньої, бо саме Борисові Гринченкові довелося завершувати епохальний словник, який заповів українцям створити Тарас Григорович Шевченко. Це йому належала ідея створення цього словника від 1861 року щонайменше, але словник побачив світ 907-909 році, і основним упорядником цього словника став Борис Грінченко. Усю чорну роботу до цього словника, не в негативному значенні цього слова, виконувала саме його дружина Марія Загірня. Виконувала це безкоштовно, тому що тодішня фундація, яка працювала над словником, відмовилася фінансувати цю частину, а саме виписування слів на окремі картки. Нам сьогодні в час комп'ютерних технологій це навіть складно собі уявити. Це робила, власне, Марія Загірня, виписавши 50 650 слів на окремі карточки. Тобто їх не зупиняла відмова редакції виділити кошти на цю надзвичайно складну роботу. Вони просто посвячували себе цій роботі сповна, аби українці сьогодні могли взяти до рук словник Бориса Грінченка, прочитати цей словник, а не дурне ляпати, наприклад, що такого слова в українській мові нема, а я думаю, що воно то означає, а мені здається, що воно означає те, то словник в руки і читати з цієї історичної скарбниці. Працювала вона також і редактором російсько-українського словника 1924-33 року, коли Бориса Грінченка, звісно, ще не було. Словник епохальний, словник, який перевершив всі словники, які мали українці до цього часу. Словник, за яку заплачено найвищу ціну. Всі ці люди, що працювали над тим словником, зокрема, Сергій Єфремов, зокрема, Агатангел Кримський, зокрема, Всеволод Ганцов, Андрій Ніковський і вона, Марія Загірня, були знищені, репресовані, убиті. Словник був конфіскований, останній четвертий том у версії розсипаний і досі ми цього тому не знайшли. Думаю, що у вас виникає думка, за що? Оце за словник москалі повбивали українців. Чи убили вони і Марію Загірню, тобто Грінченкову. Чи все-таки щось її врятувало від смерти за те, що вона так натхненно працювала над українським мовним матеріалом? Отже, РУС, на дошці ви можете це зараз побачити, РУС комісії, що видає державне видавництво, РУС – це російсько-український словник, чимало зобов'язаний Марії Миколаївні. Надруковані томи РУСу, тобто російсько-українського словника, на кожній сторінці носять сліди її глибокого знання і того непоминального чуття народної мови,
що властиве буває тільки вибраним натурам, казав про неї Сергій Єфремов, який, коли писав те, не знав, що буде знищений, власне, через те, що він працював над цим словником. Отже, про них було відкрито так звану справу СВУ – Спілка визволення України, хоч на Великій Україні ніколи Спілки визволення не було. Спілка визволення України була в Галичині і заснував її його величність Дмитро Донцов. Нагадую ще раз, всі, хто підтримує фінансово наш проєкт, отримує в подарунок цю книжечку Дмитра Донцова. Власне, Дмитро Донцов заснував Спілку визволення України у Львові в 14-му році, у серпні. І ось справу сфабрикували. Що врятувало Марію Загірню від засудження і відправлення її на заслання? Врятувало те, що одного прекрасного дня вона сиділа у садочку в себе і щось читала. І їй принесли якогось листа. Ми не знаємо, що в цьому листі було написано, але коли вона зайшла до помешкання, щоб відповісти на цей лист, тим листом вона була дуже схвильована, то коли прийшли по неї наступного разу, то знайшли її вже мертвою біля столу. Це було 15 липня 1928 року в Києві, вулиця Кудрявська, номер 9. Їй було усього-навсього 65 років. Від цього хвилювання, очевидно, був інсульт чи щось інше, цього вже сказати не можу, але обов'язково ще хочу наголосити, що все-таки попри цю колосальну діяльність, яку здійснював і Борис Грінченко, і Марія Грінченко, основним їхнім витвором, найбільшим їхнім щастям, найбільшим їхнім чудом була їхня донечка. Борис Грінченко 1896 року, надсилаючи поштівку з Чернігова, писав так: своєму любому настенняткові батько бажає, щоб 12-річне настенятко росло і розумнішало Україні на добро і собі на щастя. І щоб ця насточка справді зростала розумною, самовідданою, впевненою і на благо своєї землі працювала, відрядила родина Грінченків цю Настю, ось вона на світлині, красуня, відрядила Настю до Львова, щоб вона тут слухала лекції Бориса Грінченка, Філарета Колесе, Кирила Студенського. Вона справді тут слухала ці лекції, заходила у франкове життя, у франкову долю, захопилася тут революційним рухом, належала, до речі, до власне соціал-демократичного руху, входила до так званої соціал-демократичної робітничої партії. З 1905 року працювала на партійній роботі у Полтаві, а потім в Лубнах. Але за участь у цій партійній діяльності її було заарештовано. Вона загинула у тюрмі від туберкульозу, незважаючи на те, що батьки максимально намагалися вирвати її з лабет царського режиму. Але за рік помирає її синочок. Вибачте, я, здається, помилилася і сказала, що внучка, це все-таки був у неї син, перепрошую. Грінченко, наголошу ще раз, не пережив цієї трагедії. І за півтора року, 1910 року, також відходить у вічність. Отже, коли відійшла у вічність Марія Грінченко, то на її могилі зазначили: змучене хворе серце не витримало грубого дотику життя. Натомість залишила вона після себе таку спадщину, яка у нас це життя вливає. І закінчимо цю студію словами Сергія Єфремова, який співпрацював із Марією Грінченко над словником 24-33 року. Ще одне порвалось кільце з того ланцюга, що в'язало нас з минулим, безкраю тяжким і сумним, і таким героїчним, коли українство пробоєм на груди-груди боролось за свою будуччину. Зверніть увагу, будуччину, а не майбутнє. З надією йшло вперед. Тобто, наскільки їм тоді було складніше, ніж нам сьогодні, попри ракети. Серед робітників всього покоління ти, дорога наша небіжка, казав він над тілом Марії, була невідступно в перших рядах. Здалека ти прийшла до нас, з чужої, навіть чужонаціональної родини. Але хто знав про це?
ти так міцно зв'язала себе з українством, що ні тебе вилучити з його, ні його уявити без тебе неможливо. В славу грінченків своєю скромною рукою вписала ти нестерті письмена. А ми зробили нашу дуже скромну студію про її величність Марію Загірню Гринченко. Заходьмо в життя наших закритих від нас темними часами особистостей. Слава нації, смерть ворогам!